привіт! Вас вітає Трускавець онлайн. Сьогодні ми завітали на Трускавецьке питне водосховище. Власне, однією з найбільших проблем, яку ніяк не можуть вирішити впродовж тривалого часу, є те, що тут стабільно щодня ходять люди задля того, щоб купатися. Водосховище є питним, власне, вода з нього після того потрапляє в крани мешканців Трускавця, тож купатися в ньому заборонено. Однак люди не хочуть цього розуміти. Багато відпочиваючих, багато навіть місцевих людей, які згодом п'ють цю воду, також ходять сюди задля купання, приводять собак. Собаки також купаються в цій воді. Сьогодні ми прийшли сюди і, незважаючи на те, що вже 10-та година минула, тут також плавають люди, не бояться нічого. І ми викликали поліцію, зараз побачимо, як реагують наші правоохоронці, чи послідують цьому якісь штрафи, чи це буде лише попередження, і хай нам роз'яснять, яку роботу проводять правоохоронні органи для того, щоб убезпечити питне водосховище від купання в ньому. Добрий день. Добрий. А в нас тут в Трускавці на питному водосховищі зараз люди купаються. Це не по окружні, як їхати біля санаторію Карпати, питне водосховище. Біля санаторію Карпати, так? Питне водосховище Трускавецьке. Ваше прізвище, ім'я по батькові. Федько Ніна Володимирівна. А що ви тут робите? Відпочиваєте? Загоряєте? Да. А скажіть, будь ласка, ви купаєтесь в нашому озері? Ні. А бачите людей, які купаються, які плавають? Так, да, є. Ну, молоді там приходять, ну, купаються. Ви да. знаєте, і... що тут не можна плавати? Знаю. Там штраф, сказали, штраф 1000 гривень. І тому я й не хожу, тільки загораю, все. А люди як? От, чому вони це роблять? Як ви думаєте? Як з тим боротися? Ну, я думаю, вони, ну, плавають... Ну, от непонімання, ну, от незнання, що не можна тут, тому що це ж вода питна, її треба пити, вони не розуміють, що вони теж будуть її потім пити. Все життя? Так. А ви знаєте, що тут не можна плавати? Так. І що, вас ніколи не штрафували, не проганяли? Проганяли, штрафували. Але ви все рівно плаваєте? Так. А чому? Ну, можете пояснити, чому? Де ще є? Дніпровське ж є ось цього озеро. Дніпровське? Ви були там на Дніпровському? Ну той пляж там, що пісочком зробили, то нормально. Там ще там плюнути нема куди. Там таке вже, там вже, не знаю, там вже не вода, не знаю. А ви місцевий? Там місцевий. Ну ви знаєте, що то вода в крани потім попадає? Я знаю, що того озера зараз ніхто не п'є. Ну зараз це пару днів. Так, ну. Але загалом то п'ють? Зараз не п'є ніхто, так що можна купатися. Тут взагалі не можна знаходитися. Добрий день. Це управління патрульної поліції міста Трускавця. А чому ви сканери? А як ви думаєте? Ви знаєте, що купатися не можна? Тут є питєве озеро. Щоб орієнтувалися, це є питєве озеро, пані. Потім ми п'ємо всю воду. І ви так само п'єте. В даний час ви відпочиваєте в кухні. А вода звідки на вас? А де вода? Ну ми обливалися, у мене бутилочки, ми обливались, набрали, обливались, вон бутилка стоїть, я вам покажу бутилку зараз, стакан. Ми разве купались? Ні. Вон стакан в сумку. На даній території знаходитись заборонено, а купатися тим більше. Та ми знаємо, ми самі в санаторії воєнному. Ми не купались, ми вон со стакана пообливались. А як тут можна в ліс покупатися? Ви посмотрите. Как туда можно влезть, в эти камни покупаться? Посмотрите, вот даже гляньте, вода вон стоит не мутная. Мы набрали, вон пообливались, а вон чашки, стаканы. Тут взагалі не можно знаходитись на территории, за парканом не можно знаходитись, девчата. Ну это все заходят. Вон камень мокрый, вы рассказываете, что вы не залазили в воду. Правильно, мы стояли, набирали воду. Набрали воду в чашки. Добрый день. Добрый день. Давайте, помаленьку збираємося. Ну посидим хоть, мы просто позагорать хотели. Ну не важно, хотели. Мы еще вас спросим. Ну да, ми не купаємося, чесно. Пані, ви розумієте це чи?